Чому нам важливий баланс? В країні, де півроку слизько, є небезпека впасти, відпрацювання балансу, є однією з необхідностей. Чому? Тому що завдяки цим навикам ми можемо трошки уповільнити падіння, а десь звести його наслідки до мінімуму. Для чого нам це потрібно в джиу-джитсу? Тому що ми працюємо з партнером. Якщо ми не можемо володіти власним тілом, то ми ніколи не зможемо належним чином працювати з партнером і виводити його з рівноваги. На джиу-джитсу прийшов, бо, скажімо так, займався до цього різними видами єдиноборств. А потім вага стала дуже високою. Я важив 120 кіл на той момент. І знайомий сказав, давай попробуємо походити, приводити себе до ладу. І прийшов, і воно мені сподобалось майже одразу. Фізична нагрузка, можливість розвивати себе як персону. Це повністю новий світ, зовсім все по-іншому. Бразильське джиу-джитсу принципова відмінність від інших видів спорту за те, що більшість часу ми проводимо горизонтально на татамі. Всі позиції, вся боротьба у нас починається після того, як партнери опинилися на татамі в низькому партері. Мені 11 років, займаюся 5 років, чи 6, не пам'ятаю. Тут боротися можна на всю викладатися. Якщо починати займатися бразильським джиу-джитсу з дитинства або будь-якою боротьбою, це дає дитині дуже великий імпульс в побудові характеру. Чому? Тому що в боротьбі завжди є дві людини на татамі, два партнера. І для того, щоб хтось переміг, має хтось програти. Дитина одразу розуміє, що якщо вона хоче перемогти, отримати результат, вона має докласти певних зусиль. Це не командний вид спорту, коли можна з кимось розділити перемогу або поразку. Тут це залежить лише від людини, тому немає, так би мовити, відмовок. Чому я це не зміг зробити? Тому що погано тренувався. Я займаюся джиу-джитсу. І особисто, як психолог, я би всім порадила займатися такими видами спорту. Це дуже добре розряджає, це дуже добре приводить в тонус. І це психологічно тебе гартує. Зараз непростий час для всіх нас. Завжди краще прийти в якусь групову секцію і витратити годину-півтори для того, щоб навантажитись і отримати результат, ніж цього не зробити. 21-19 роки внесли свої коригування стосовно навчання. Це були роки ковіду. Діти, які відвідували секції, не тільки нашу, взагалі будь-які спортивні секції, вони мали змогу трошки тактильно поспівпрацювати зі своїми друзями та колегами. Тому що як будь-який від боротьби, він побудований на тактильності. Ми відчуваємо партнера, партнер відчуває нас, ми працюємо разом в парі. Тому що під час відпрацювання нових технік ми завжди намагаємося здобути нові знання, а не просто перемогти. Є в нас дітки, яким по 5 років, і вони себе відчувають їм комфортно. Все залежить від дитини і від її бажання. Завжди цікаво працювати з дітками, яким цікаво. Вони вчаться, потім вони роблять певні елементи, які ускладнюються, і потім ми бачимо ті самі проходи в ноги, ті самі якісь елементи вже бразильського джиу-джитсу, виконання діток 5-річного віку. Повірте, це доволі приємне та нетривіальне видовище.